Лялькові вистави замість контактних ігор. Так тепер розважають дітлахів в дитячому садочку «Зірочка» в Кам'янському. Вигадали нові забавки вихователі. Кажуть, через карантинні обмеження більшу частину часу вихованці проводять на свіжому повітрі. Тож доводиться урізноманітнювати розваги. Під час прогулянки діти дотримуються дистанції, а після – обов'язкова дезінфекція рук. Все добре, ручками потріть. І у мене ступачка. Так, добре. Вихователька Наталя розповідає, адаптуватись до роботи в умовах карантину важко. Задля безпеки їм довелось позбавити маленьких підопічних багатьох звичних забав. Але роз'яснити дітлахам причини цих кроків дуже важко. Складніше, мабуть, стало тому, що дітям якось необхідно пояснити, що вони не можуть грати так, як вони грали завжди. У нас дуже непогана база, у нас є басейни, у нас є пісочниці, де вони діти граються, але зараз вони не можуть цього робити. В дошкільній установі говорять, вони дбають про здоров'я дітей і чітко дотримуються рекомендацій. З кімнат прибрали м'які іграшки та килими з довгим ворсом. Поверхні постійно обробляють і дезінфікують. Столики, за якими діти обідають, один від одного на відстані 1,5 метра, а ліжечка стоять у шаховому порядку. Загалом у дитсадку понад 100 дітей, проте через карантинні обмеження зараз його відвідують лише 30. В групі повинно бути не більше 10 дітей. І з 1 червня ми приймаємо наших дітей з обов'язковим температурним скринінгом на подвір'ї. Батьки виконують, і батьки, і працівники виконують масочний режим. Всі режимні моменти в дошкільному закладі, крім прийому їжі і сна, проходять на подвір'ї. У департаменті з гуманітарних питань Кам'янської міськради кажуть, в місті 49 дитячих садочків. З 1 червня вони всі відновили свою роботу, звісно, з певними обмеженнями та дотриманням протиепідемічних правил. В списках у нас більше 8 тисяч дітей, 380 груп. На сьогоднішній день працює 210 груп і близько 2 тисяч дітей. У нас повністю протиепідемічний режим витриманий. Уже з міського бюджету виділено більше 2 мільйонів коштів на придбання всіх протиепідемічних засобів для того, щоб забезпечити належні умови. Поки ж вихователі вигадують для дітей нові забавки через обмеження, малеча наповну насолоджуються гарною погодою та іграми з однолітками. Марія Бондар, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».